Такого ще не було. Три десятки військовозобов'язаних прорвали кордон з Угорщиною. Тікали на вантажівці з військовими номерами. Що з ними сталося потім? Усі подробиці далі у випуску. Ви на Фабриці новин, з вами я, Анна Ткаченко. Одразу ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І тепер до справи. В Угорщині затримали 32 українських чоловіків за прорив кордону. Вони незаконно перетнули межу між країнами на автівці ГАЗ-66 із чорними військовими номерами. Подія сталася напередодні, 9 червня. Українські прикордонники виявили сліди від коліс автівки на ділянці Косино та Велика Бигань. Туди спрямували патруль для пошуку порушників. Відеокамери зафіксували, що вантажівка з військовими номерами 4736А1 рухалася з польової дороги через поле в напрямок кордону. Виявилося, що ця автівка не стоїть на обліку військових частин і не є військовою. Згодом її знайшли на угорському боці. Машина була порожня, всі пасажири її покинули. Пізніше поліція Угорщини повідомила, що затримала 32 особи на околиці села Барабаш. На ситуацію вже відреагувала Державна прикордонна служба України. Там заявили, що наразі проводять перевірку цього інциденту. Але схоже на те, що це була схема з незаконного переправлення через кордон чоловіків, які намагаються уникнути мобілізації. Ось що каже речник ДПСУ Андрій Демченко. Цитую. Прикордонники України затримали кількох осіб, які, можливо, причетні до незаконного переміщення через кордон цих осіб. Як бачимо, протиправні елементи не полишають спроб з незаконного переміщення осіб через кордон. Натомість самі порушники користуються послугами злочинних організованих груп, які обіцяють їм сприяння за чималі суми коштів. Зауважу, що кордон з Угорщиною дуже популярний серед військовозобов'язаних втікачів. 20 квітня у мережі з'явилося відео, як п'ятеро чоловіків без поспіху перетинали межу між державами. Інцидент стався поблизу населеного пункту Дида. Чотири чоловіки у спортивному спокійно йшли через кордон у супроводі особи в камуфляжній формі. Цілком можливо, що це був не військовий, а один із втікачів. Він навмисно переодягнувся для маскування та ускладнення роботи прикордонним загонам. Щоправда, кордон з Угорщиною – ще й справжня годівничка і для українських посадовців. Днями детективи НАБУ розкрили схему за участі прикордонника та працівника СБУ. Щомісяця вони заробляли десятки тисяч доларів на ухиленні від мобілізації. Схема була така. СБУшник документував порушення в роботі начальника відділу прикордонної служби Соломонова протягом півтора року. Після чого шантажував його отриманими даними і, крім цього, давав вказівки щодо пропуску певних авто з контрабандою через КПП «Тиса». У підсумку, працівник Служби безпеки отримував за мовчання солідні гроші – щомісяця 5 тисяч доларів. Згодом він вимагав додаткові хабарі – спочатку 14,5 мільйонів гривень, а потім ще близько 2,3 мільйона. Усе це зафіксував співробітник НАБУ, аби вивести порушників на чисту воду. Тим часом інші прикордонники самі беруть участь у розкритті схем. З їхніх повідомлень можна зробити висновок, що незаконно перетнути кордон на Закарпатті коштує 8 тисяч доларів. Про це йдеться в одному з повідомлень Держприкордонслужби. Там з'ясували, що власник готелю через соцмережі підшуковував охочих незаконно перетнути кордон зі Словаччиною, ну і далі своїх клієнтів селив у комплексі на Закарпатті і самостійно віз до кордону. За таку от гостинність просив 8 тисяч зелених. Врешті переправника та його клієнта затримали прикордонники разом із поліцією. Чоловікові повідомили про підозру, розслідування триває. Та популярними серед утікачів з України є не лише Угорщина чи Словаччина. Найбільше спроб перетнути кордон нелегально фіксують на межі з Румунією та Молдовою. За словами Андрія Демченка, чоловіки намагаються виїхати за підробленими документами або ж ховаються у транспорті. При цьому він заперечив припущення, що після ухвалення закону про мобілізацію таких випадків побільшало. Пропоную його пряму мову. Не можу сказати, що їхня кількість різко збільшилася. Але такі спроби перетину кордону відбуваються щоденно. Кінець цитати. Демченко додав, що не всіх нелегалів повертають назад до України. Адже у кожній країні ЄС чи в Молдові своє законодавство, яким вони керуються. Наприклад, влада Угорщини хоч і затримала, але все ще не видала Україні ці 32 особи, що втекли на вантажівці з військовими номерами. Шановні глядачі, на вашу думку, що має змінитися у процесі мобілізації, аби таких випадків з незаконною втечею з країни стало менше? Чекаю на ваші відповіді у коментарях під відео.
Заздалегідь дякую за активність. На цьому в мене все. Зустрінемось.